про будинок подбали, про двір не подумали. Близько 10 років до цієї прибудинкової території на Вовчинецькій не було ані в'їзду, ані виїзду. Аби дістатися до будинку з центральної дороги, автомобілістам доводилося долати справжню смугу перешкод із вибоїн та калюш. Не просто приходилося й пішоходам, особливо дітям та пенсіонерам. До слова, на цій території проживає близько 300 мешканців. Ситуацію ускладнювали ще й проблеми з каналізацією. Після дощу тут надовго застоювалася вода. Усе це наслідки недобросовісної роботи забудівників, які зводили довколишні багатоповерхівки наприкінці 2000-х, кажуть у мерії. На прохання людей міська влада вирішила все ж довести до ладу прибудинкову територію. Роботи розпочали минулого тижня із прокладання водостоків та бракування двору. Проводиться благоустрій на вулиці Вовчинецькій, 221 АББГ. Це є 600 квадратів брусчатки і плануємо завершити роботи на слідуючу неділю. На жаль, дуже часто маємо як наслідок непродуманої політики щодо введення в експлуатацію житла. Тому мусимо виправляти силами місцевого органу влади і коштами місцевої громади.